Розкажи, як ти прийшов в арт-спорт? У арт-спорт прийшов я в 14 років, коли перший раз поборов свого батька. До того займався футболом. Поборов батька, і батько на той час вже був знайомий з Андрієм Пушкарем, багаторазовим чемпіоном світу, Європи. Він сказав, ну, можливо, все твоє. І тоді він взяв номер до Андрія, подзвонив до нього. Андрій дуже приємно відгукнувся, сказав, так, завжди раді, приїжджайте. Батько мене привіз туди, і Андрій так глянув, ну, сказав, ну, є над чим працювати, але перспективи дуже хороші, хороші речаги, велика рука, ну, те, що потрібно для армрест. Коли ти зрозумів, що це буде твій вид спорту, що ти будеш ним займатися вже більш професійно? Це, напевно, тоді, коли перший раз я поїхав на змагання. Це український турнір, це так, чемпіонат Західної України, відбір на чемпіонат України. Це Андрій Пушкар проводив в Кременці, в будинку культури. Тоді батько мене завіз. Я там зайняв п'яте місце на ліву руку, на праву сьоме, ну, нічого такого серйозного. Але, напевно, тоді я дуже захопився цим видом спорту і захотів доказати собі, ну, і рідним, близьким, Андрію, що можу краще. Спортсмени, коли там ближче до 20-22 років, та перші починають думати, а чи треба мені цей спорт, чи я буду за рахунок нього жити, можливо, його покинути. Не виникало думок, щоб покинути, а на спорт займатися чимось іншим? Були думки, напевно, в 2017 році була у мене травма після чемпіонату України, я не зміг поїхати на Європу, на світ. Був перерив в 8 місяців. Я тоді вже сумнівався, чи я вернусь. Вже, чесно скажучи, не було бажання вертатись. Але тоді я знову приїхав в Кременець на навчання, і Андрій Анатолійович якби змотивував мене, що давай, вертайся. Поїхали на чемпіонат України, і я поїхав тоді на чемпіонат України і знову зайняв 2-2 місця. Так обідно, і тоді знову я так загорівся цим спортом. Андрій Пушкар – це як другий батько був? Так, напевно, це так, як другий батько. Він і був і тренером строгим інколи був товаришем, таким, який, ну, допоможе не тільки в спорті, так і в житті допоможе словом. У мене є знайомі, які знали Андрія в Кременці, ще коли вони разом до школи ходили. Казали, що це була людина, яка для своїх хлопців в будь-який час, дня і ночі, все, що треба, допомагав, їздив, ну, віддавав душу повністю. Любі проблеми допомогу вирішити, завжди казав, звертайтесь, типу, щоб не сталося, так, ну, день вночі, коли, будь-коли можна було до нього подзвонити. І, напевно, ніхто ніколи не чув з його вихованців, що я зараз зайнятий, чи я не можу, чи щось інше. Ігор Пасєка досить часто пише, Пасєка, правильно, через Є. Так. Досить часто пише, що ви ще зі школи змагаєтеся, суперник, два суперники. Я коли почав займатися армспортом, Ігор тоді вже був чемпіоном Європи до 18 років на ліву руку. Ну, він тоді для мене був авторитет, ну, так якби один з тих, на кого потрібно рівнятися. Чемпіон Європи, майстер спорту. Ну, останніх, напевно, 3 роки ми з ним суперники і одночас друзі. То я оставився в якусь таку мету, треба обов'язково перемогти в Ігора, стояти на першому місці, щоб він стояв по праву руку. Було таке, що от виграю в Ігора Пасєки, тоді рівень свій буде набагато вищий. За цей час, що ти виступав, яка перемога для тебе є саме важлива? Чемпіонат світу у 2017 році в Будапешті. Тоді, коли знову ж після перериву, 7 місяців, коли Андрій Пушкар повірив знову в мене, взяв і на чемпіонат України, а потім на чемпіонат світу, тоді я доказав і собі, і йому, і там рідним, що от що я можу, і це моє, напевно. Це найважливіша перемога, яка зробила переломний момент в моєму житті. Я вийшов на інший рівень. Ти коли їхав зараз восени в Польщу, ти ставив собі завдання попасти в топ-8? Чи це вийшло класно? Ставив таке завдання. Ну, можливо, не з першого місця, якщо чесно. У мене було завдання попасти в тройку, щоб напряму без цих кваліфікацій попасти в топ-8. Як взагалі рівень був по суперникам? Ну, суперники дуже сильні. Ну, так як очікувалося. Вадим Олєнніков дуже сильний, напевно, один з фаворитів, яких я вважав фаворитом. Я навіть сумнівався, чи я в нього зможу виграти. Ну і здивував Давид Дадікян. Ми на праву руку з ним не боролись, на ліву руку.
Ну, він там зі старту мене збив майже в подушку. У тебе зараз 1 січня стартувала підготовка до ТОП-8, так? Як вона змінилася від звичайної, чи нічого не змінилося? Змінилось багато, я зараз почав більше працювати на виносливість. Я ж розумію, що це 6 раундів, це не тільки силові показники будуть відігравати роль. Стараюсь технічно відпрацювати багато моментів, бо як я глянув після злотого туру, багато є моментів технічних, над якими потрібно працювати. Хоча це може незамітно для простих глядачів, але в боротьбі це дуже... На цей рік яке ти собі завдання ставиш? Напевно, перший етап виграти. Ну, це таке завдання, номер один. Ну, а тоді добратися чим вище, за друге, третє, перше місце. Ти в категорії 95 кілограмів, досить часто в Інстаграмі там пишуть, у мене зараз 102, було 99. Тобі завжди приходиться стирати? Так, в мене зараз вага стабільна 100-102 кілограми. Ну, я стараюся перед... Ну, в мене таке, точніше, в майбутньому плани, що я буду останніх півтора місяця тримати дієту, щоб дуже швидко не скидати, щоб сили не пішли, а повільно скинути, щоб вага трималась. В одному з інтерв'ю ти казав, що в тебе є мрія виграти абсолютку. Так? Так, так. Але... У тебе 95, да, категорія. В абсолюті там хлопці 130, 140. Скільки це реально? Ну, це в загальному реально, але дуже важко. Ну, цього року я спробував. Ну, так як мені здається, непогано виступив. Третє місце на ліву і на праву руку. Це непогано, але відрив між першим і другим місцем дуже великий, якщо чесно. Треба ще працювати. Ну, це реально, але дуже важко. У тебе є вага і більше 100 виходить. Не думав перейти в категорію 105? Ну, на даний момент топ-8 в 95 і в 105+. 105+, я не дотягую дуже серйозно. Ну, на даний момент 95 – це моя вага. Мені комфортно боротися, в мене руки для 95 підходять. Якщо Ігор Мазуренко відкриє 105, тоді я задумуюсь, побачу по вазі, побачу, як я 95 виступ. Можливо, 95 мені буде некомфортно через те, що мені потрібно худати постійно. Ми привикли, ну, принаймні я виростав там, Андрій Пушкар, Джон Брезен. Це все-таки сильні, але хлопці не такі вже великі були. Зараз ми маємо Сиганашвілі, той же Цеплінков, який вже не раз. Звідки трохи фрікуватись, є десь таке, отже, що категорія 105+, виявляється просто монстри маси здоров'я. Так, хоча армрестлінг не такий вид спорту, що якби вага не вирішує завжди. Все, але в цьому випадку мені здається, що Ліван, він, ну, і в силових показниках, і в вазі переважає всіх. Він фаворит номер один. Ну, зараз з'явився Дейв Чафі. Я думаю, це конкурент номер один. І Віталій Кілалєтін, я думаю, Євгеній Прутнік, вони піднаберуть. І, та, вони набирають. Я думаю, Ливану, ну, буде важче, чим минулого року. Який загалом в тебе режим тренувальний? Ну, я стараюсь тренуватися 4 рази в тиждень. Інколи буває 5, але це дуже рідкісно, бо не встаю відновлюватись. Коли починає щось боліти, 3 рази буває. Тренуюсь майже завжди в обід. Це для того, щоб я вже ще сил не потратив і вже поїв хоча б 2 рази, щоб була енергія, сила тренуватися. Ти в одному інтерв'ю казав, що 70% успіху – це харчування. Так. Яка специфіка твого харчування? Ну, стараюсь багато їсти риби, м'яса, каші також, це вуглеводи, енергія наша. Стараюсь, не завжди, правда, виходить, менше їсти солодкого, бо я, так як я є, трошки сладкоїжка, не завжди виходить, але стараюсь не їсти, так як зараз ще й проблема з вагою, що треба тримати вагу 95. А який твій калораж в день десь приблизно? Чи ти не рахуєш? Я так не рахую, то, але приблизно 3,5 тисячі калорій, 3,5. Якщо треба зганяти вагу, то яким методом? Це сушка? Це багато кардіонавантажень насамперед і харчування. Сушки не робимо, бо, ну, в нашому виді спорту зв'язки мають бути завжди так якби змащуватись, а коли сушка, вони сухі і дуже травмоопасно. Якщо їдеш в Польщу, да, не знаю, там автобусом чи літаком, немає значення, здорових хлопців завжди є проблема з заливанням водою. Є оця проблема? Є. Але зараз ми вже навчилися останню добу перед змаганнями води по мінімуму вживати.
і взагалі вуглеводів, і тоді так не заливає. Старатись хоча б останні два тижні робити кардіо, тоді більше виносливості. Людина сама по собі сильна, бореться на дві руки. Чого така різниця між правою і лівою рукою інколи буває спортсменів? Що ти там топ правій, а в лівій гірше. Так само в тебе, ти направо сильніший, ніж наліво. Ну, в мене відносно сильніший. У мене ліва рука також непогано бореться. Ну, права сильніша, зручніше мені боротись на неї. А чого в людей так буває? Буває, що це генетично від природи, більше одна рука розвинута. І ще буває, що ну, зручніше на одну руку. По силових показниках вони можуть бути одинакові, але, от, наприклад, зручніше, наприклад, якісь технічні моменти краще виходять, ніж на іншу руку. Як ти працюєш над своєю медійністю? В Інстаграмі, на ЗМІ і так далі. Стараюсь популяризувати це все. Максимально закидати багато відео з тренувань. Мені багато людей пишуть на цю тему, що їм цікаво, як я тренуюсь. За харчуванням, стараюсь закидати свої прийоми їжі. Ну, не завжди виходить, інколи забуваю, інколи просто немає часу, не встигаю. І що як в топ-8 попав, кількість підписників збільшилось? Так, так, дуже масштабно збільшилось. Напевно, ще так раз. І зараз кожного дня взагалі незнайомі люди пишуть, бажають удачі, там різні запитання ставлять з плану тренувань. Про що краще для зв'язок, що краще їсти і різні запитання. А бажаючих тебе тренувати збільшилося? Так, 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 збільшилося в моїй роботі. Тільки плюс. Всі хочуть тренуватися з чемпіоном. Василь Юрошки, коли мені розказував про стронгмен, він сказав, що в Україні тільки один професійний стронгмен, аргументував це тим, що якщо ти спортсмен і маєш бути професійним, ти маєш займатися тільки цим видом спорту, ти не маєш більше ніде працювати, нічого більше робити. Погодишся з такою думкою чи ні? Ну так, якщо ти на професійному рівні, тобі буде заважати якась інша сфера діяльності, робота, ти не зможеш відключитись психологічно від цього всього і налаштуватись на тренування. Ти постійно будеш загружений чимось іншим, не зможеш багато уваги приділяти харчуванню, це дуже важливо. Сон. А за рахунок спорту можна собі добре заробляти, вчитися? Можна, якщо ти вже учасник топ-8. До цього потрібно ще підзаробляти. Мазуренко казав, що цього року стільки 121 тисяча доларів – це що? Фонд призовий і 24 тисячі бонусних, так? От якщо ти виграєш топ-8 свою категорію, скільки ти отримаєш? Ну, за перше місце 50 тисяч і це буде залежати ще від бонусних, скільки раундів я виграю. Я можу вигравати 4-2, можу 5-1 і 6-0. Типу, якщо 6-0 – це тисяча доларів більше. Максимальна сума заробітку, яка так була зараз на турнірах до цього моменту? Минулого року, 2019, на золотому турі 1800 доларів. Це за два перших місця в категорії і два третіх в абсолютній. Open. Так, сума. Розкажи про особливість своєї техніки. Те, що можна розказувати? Так, багато секретів. Ну, можу боротися як і верхом, так і в крюк, але крюк в мене відстає. Зв'язки, якби такої і немає. Хоча я починав боротися в крюк, але потім заставили травми перейти на боротьбу верхом і, ну, скажімо так, це мені більше зайшло. Більше почало получатися і результати кращі. А тропометрія в мене така, що більш до верха. Який об'єм біцепса? На даний момент 45. А перед підчем? 41, якщо не помиляюсь, 41. Який найбільший стереотип є про армрестлинг? Що потрібно руку тримати за головою чи там в повітрі. Так? Так, або за спиною. Тобі стартувати зараз топ-8. Наскільки важливо жереб, як попаде? Чи там вже немає значення? Так, я думаю, жеребкування дуже важливе має значення. Для мене, ну, не хочу нікого обідати, але я вважаю, що Дадік'ян і Олейніков трошки посильніші будуть Окари і Фокса або Антоновича. Це буде відбір ще. Хлопці, які тільки приходять в зал, в них завжди є проблема з хватом, так? От твої три поради, як розвивати силу хвату? Перше – це бліни утримувати хоча б по 30 секунд, 4-5 підходів. Починати там з яких можна, 10 кг чи 15. Друга з гантелею від лавочки кість.
І третє бажано тут за блоком щось на пальці більше, якоюсь товстою ручкою, ексцентричною, наприклад. Силу свою динамометрі в цьому електричному вимірював? Ні, не вимірював. Не вимірював, але наскільки знаю, по цих Crash Capital не дуже домінує в мене сила хвату. Сітєвий експандер, наскільки він ефективний для тренування? Та ні, він, я вважаю, що це так. Перебільшена його ефективність в армресингу. У нас зовсім інше положення, хвати, ніж в експандері. Хоча це добре. Якщо немає чим замінити, це допоможе збільшити силу хвату. Чи в армресингу допоможе? Це вже питання зовсім інше. Як ти аналізуєш своїх суперників? От зараз топ-8. Ну, вважаю фаворитом Рустама Бабаєва і Кадергалі. Хоча думаю, що зможу з ними боротись. Ну, це вже стіл покаже, наскільки впевнено. Але в загальному склад учасників топ-8 вважаю приблизно одного рівня. Ну, хтось сильніший, хтось слабший, але це буде залежати багато від жеребкування, хто на кого попаде. І також багато хто ще не боровся в шестираундних поєдинках. Наприклад, я тільки один раз боровся, і я не знаю, як я справлюсь. Хоча я готуюсь, якби і технічні моменти, і тактику, але не знаю, як це буде на практиці. Коли ти вже профі, тренер, наявність тренера має значення? Ну, має значення. Ну, зараз так стало, що тренер наш Андрій Пушкар. Такі обставини склали в житті, що його зараз немає з нами. Ну, він передав нам багато досвіду, який ми передаємо молодшому поколінні. Ну, інколи буває, що не вистачає його, але Олег Кривий допомагає нам. Олег починав паралімпіаду, зараз він стопів бодібілдингу, але допомагає армреслингу. Ну, він починав з армреслингу, він з Андрієм були друзі, і він близько знає. Тільки перемога має бути в топ-8? Чи яке місце ти для себе будеш вважати, що нормальний результат? Вважаю, нормальний результат буде. Це четверка, третє, четверте місце, це буде так нормальний, але саме краще це перше, друге. Фінал. Яка тебе зараз мета цілі в житті? Напевно, стати татом і виграти топ-8. 2020 рік дуже насичений. Весілля, батьківство, топ-8. Наскільки важлива наявність підтримки вдома? Наскільки вона в тебе є? Особливо як від другої половинки, так і від родини. Я думаю, це дуже важлива підтримка, коли тобі допомагають, не, можна сказати, психологічно не давлять на тебе, розуміють тебе в твоїй справі, коли тобі треба відпочити, коли тобі треба перенавантажитись. Бо буває, після тренування, ти не можеш навіть поїсти сам. Підтримка від родини, від сім'ї в мене є. Так само від дружини дуже важлива, яка мені готує їсти, слідкує за моїм режимом, калоріями, сном.